Платон Мельничук, студент одного з рівненських коледжів, до карантину тренувався у цій тренажерній залі в центрі міста тричі на тиждень. Сьогодні він був тут першим клієнтом. На відновлення тренувань він чекав зі 17 березня. Саме тоді у Рівному призупинили роботу тренажерні і спортивні зали та секції. Звичайно, є турніки, є просто віджимання вдома, так що не бачу проблем. Але тут, звичайно, набагато краще, набагато зручніше. Хіба що спустив в тренувальних вагах все. А це тренерка з джиу-джитсу Олена Ліснічук чекає на своїх вихованців з підліткової групи. Пропуск на тренування з дотриманням карантинних вимог. Дезінфікує ручки і роздягаючи. Карантин ми дотримувалися, ми сиділи вдома, проводили тренування онлайн. І нарешті це все закінчилось. Саме основне, на що роблю акцент, так само ми сьогодні спілкувалися про те, що ми маємо дуже берегтись. Берегти себе, тобто дуже відповідально ставитися. Приміром, навіть якщо ми виходимо з залу, також ми дезінфікуємо руки, щоб постійно руки були в чистоті. Діти можуть займатися без масок у спортивних залах, спортивних закладах, весь персонал. Тобто я, як тренер, я повинна тільки в масках, в масці проводити тренування. У цій групі хлопці 11-15 років. У їх числі Орест Лепський, який майже рік займається джиу-джитсу. Ми на онлайн-тренуваннях старалися відпрацьовувати. Вони теж були важкі, якось було дуже важко. Дуже радий, що знову повернувся на тренування. Я налаштований ходити все літо. Всі тренування готові ходити кожен тиждень. Дуже втратили навички, дуже розслабилося і декому прям важко. Ну от кажуть, що важко, буквально зробили розминку і вже важко. Тому, звісно, невеличкими кроками ми будемо якби відновлювати форму. Нагадаємо, що минулого вівторка майже 30 рівненських спортсменів та тренерів організували показове тренування під стінами міської ради. Це була акція за відновлення у Рівному роботи тренажерних і спортивних залів та секцій. Натомість вони зобов'язувалися працювати з вимогами карантину. І наступного дня, 8 липня, на міській комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішили відновити роботу спортзалів та секцій. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.